Збірна України з гандболу залишилася без головного тренера. Колишній наставник національної команди Сергій Бебешко подав у відставку після невдалого виступу синьо-жовтих на Євро-2020. Про це повідомив президент Федерації гандболу України Андрій Мельник. На континентальній першості наша збірна поступилася в усіх трьох матчах. Для чоловічої команди це був перший чемпіонат Європи за останні 10 років.